якщо ООН, якщо Сполучені Штати Америки, вони просять своїми рішеннями нас підтримати зняття санкцій з Ірану частково, ми повинні це робити, бо це наш міжнародний імідж. Але те, про те, що пані Геращенко ще сказала, якщо ми запускаємо процес зняття санкцій з Ірану, то ми робимо щодо Ірану дружній крок. І ми відкриваємо цей ринок, 80-мільйонний ринок, також для наших товаровиробників. Це і сільхозпродукція. От в нас є тут люди, які лобіюють, в позитивному смислі лобіюють інтереси наших сільхозвиробників. Це і металургія, це і високі технології. Іран був десятки років під санкцією. Це 80-мільйонний ринок для українських товарів. Якщо ми цього не зробимо, якщо ми не покажемо дружній крок щодо Ірану, то поставляти усі ці товари, знаєте, хто буде на той ринок? Росія! Ми зараз робимо підніжку самим себе, якщо ми за це не голосуємо. Тому я прошу від себе і від фракції «Народний фронт» підтримати це рішення.